Вітання, Тетяна Охіна, і я щаслива брати участь у такому чудовому проєкті «Шкільний світ вона», який має на меті підтримати і об'єднати педагогинь України. Якщо все добре з зв'язком, то поставте, будь ласка, у чаті 10-10. Я бачу, вже починають приєднуватися глядачі, це приємно. І тому я буду вдячна вам за зворотний зв'язок, адже саме для цього ми і збираємося, щоб не просто я розповідала щось у екран ноутбука чи телефона, а щоб ми з вами реально відчули ту силу нетворкінгу, про яку ми і сьогодні поговоримо. А поки налагоджується контакт із глядачами, я стисло поки що представлюся. Отже, Тетяна Ухіна, засновниця першої в Україні онлайн-асоціації для освітян України «Суто прогресивна рада освітян», а також засновниця і очільниця тренінгового центру «Сертифіковані українські технології освіти». А також я щаслива донька, щаслива мама і бабуся двох онуків, двійняток, які якраз цього року пішли у перший клас. І я пропрацювала в початкових класах в школі 22 роки. Тому я така сама, як і ви. І сьогодні я поділюся власним досвідом. Дякую, «Шкільний світ», за те, що ви вже написали, що 10-10 – все нормально. Дякую, пані Ольго, за зворотній зв'язок. Отже, нетворкінг. Звісно, я не планувала розповідати, що це таке, адже це поняття вже в нас на слуху. І признайтеся у чаті, хто гуглив, що це таке. Адже дуже часто ми говоримо про те чи інше поняття і говоримо про нього практично інтуїтивно. Один із перших лайфхаків моїх я завжди гуглю, якщо я не впевнена в тому, що це слово означає. Хто робить так само, пишіть так само, гуглимо. Дякую, Наталю, рада бачити. Ну і про силу нетворкінгу. Що ж таке сила нетворкінгу і для чого вона нам потрібна? Для чого нам доцільно нею оволодіти? Ну, по-перше, всі ми з вами плануємо. Плануємо якийсь проект, плануємо якусь справу, плануємо якийсь захід, якийсь урок або щось інше. І ми всі в очікуванні успіху. Адже навіщо тоді це все робити, якщо ми не будемо передбачати, що це все буде успішним? Ми всі з вами прямуємо до успіху. От зараз просто у чаті напишіть, над яким саме проектом або над якою саме справою працюєте, або задумали, або запланували ви і хочете, щоб вона була реально успішна. Це може бути як і в професійній справі, так і в особистому житті, і в родинному житті. Чому ні? Пишіть. А я зараз перегляну коментарі. Добрий вечір. Ой, пані Оля, дуже приємно бачити, однодумці зібралися у чаті. І поки ви напишете про ваші справи, ваші проекти, які ви плануєте, над якими ви зараз працюєте або задумали, звісно, я скажу про те, над чим я зараз працюю. По-перше, ми вийшли на фінішну пряму підготовки вже третьої міжнародної онлайн-конференції «Суто пазли. Сучасна освіта. Складаємо пазли». І тема цьогорічної конференції, яка відбудеться вже 15-16 лютого, «Знаю як або ноу-хау». І, як я зауважила, третя міжнародна конференція онлайн, яка збирає понад 5 тисяч учасників, попередні зібрали дві. І як мені це вдалося? Відповідь одна – це успішний і грамотний нетворкінг.
як він мені допоміг у цьому, які правила я застосовую, і вони для мене класичні. Саме цим я і поділюся. Так, виступ у Суто Про. Наталю, супер! Ну, а якщо вас цікавить, що це таке, що це за онлайн-конференція, я вже вам у чаті від цієї сторінки даю покликання на сторінку реєстрації, щоб ви могли якраз по ходу подивитися, тому що воно буде пов'язане, і мій виступ з цим так само буде пов'язаний. Які ж це правила, які дозволили мені, звичайній вчительці початкових класів з міста Тернопіль, яка пропрацювала, як я вже зауважила, 22 роки, досягти такого успіху? Ну, по-перше, так, інтелектуальні карти у роботі, це я звернулася вже знову до коментарів, дякую. Так, шкільний світ, це я кинула посилання, добре. Ну і хто ще приєднався, я бачу вас 24, що беруть участь у цьому вебінарі. Активно беріть участь у чаті, адже ми говоримо про нетворкінг. А він може бути як наживо, так і онлайн, так і у чатах. І ви сьогодні у цьому переконаєтеся, я вам гарантую. Отже, правило перше. І воно називається «дати взяти». Що ж це за правило таке «дати-взяти»? Це саме той початок бізнес-стосунків або професійних стосунків, які ви плануєте налагодити. Якщо ви відвідуєте якийсь захід, на якому є багато шансів зустріти і познайомитися з корисною для вас, для вашого професійного зростання або для вашого саморозвитку людиною, будьте готові показати, що ви людина, яка вміє вчасно прийти на допомогу або дати пораду. І ви людина, на яку можна розраховувати і з якою можна мати спільні справи і започатковувати і вести спільні проекти. Швидко реагуйте на ситуацію. Якщо ви розумієте, що саме ви можете цю ситуацію змінити на краще або підсилити її, беріть на себе відповідальність, не бійтеся. Такі ситуації можуть бути як запланованими, так і неочікуваними. І такі ситуації можуть бути як на офлайн-заходах наживо, так і на онлайн-заходах. І як це відбувалося, до прикладу, у мене? Як я прийшла до того, що от я соорганізатор, співзасновник третьої міжнародної конференції для освітян України і не тільки? В далекому 2014 році я була на фестивалі, психолого-педагогічному фестивалі у Закарпатті. Я вела розмову, ми спілкувалися з нашими партнерами, і тут я просто неочікувано краєм вуха почула, як хтось сказав, у мене дико болить голова. Ми цю ситуацію тепер називаємо достатньо однією пігулки. Не задумуючись, чисто рефлекторно, я дістаю зі своєї сумки невеличку аптечку, в мене були пігулки від голови, ну я у відрядженні, звісно всі так ми робимо, що ми беремо найнеобхідніше. Дістаю цю пігулку, віддаю цій людині, навіть не бачучи її. І кажу, будь ласка, це має вам допомогти. Цією людиною була Євгенія Татарова. Добра моя подруга, яка на той момент навіть не працювала у сфері освіти, з якою ми там саме на цьому фестивалі познайомилися і підтримували просто такі, знаєте, доброзичливі стосунки. Вона була на той час з Луганська, вона там проживала, я з Тернополя. І ось такі стосунки ми підтримували. Хто знав, що ми станемо класними подругами і що Євгенія Татарова зараз буде координаторкою міжнародних зв'язків тренінгового центру СУТО. Ось такого роду неочікувана ситуація привела до такої крутої співпраці. Перед тим, як познайомитися з тією людиною, з якою ви маєте на меті познайомитися на тому чи іншому івенті, на тому чи іншому заході, просто дуже добре готові будьте проявити себе. Як людина, яка теж
може щось дати. Як людина, яка може стати корисною у майбутньому або вже в ближчому майбутньому. Якщо ви дійсно цінний, потенційний партнер, дайте можливість це відчути. А саме, з'ясуйте, що саме необхідно вашому співрозмовнику. І запропонуйте реальну пораду, реальну допомогу, контакт або дію. І не бійтеся цього. Як вам перше правило? Зайшло? Так, переглядаю коментарі. Якщо перше правило зайшло, поставте, будь ласка, цифру 1 у чаті. А я переходжу до другого правила. І друге правило нетворкінгу – це підготуйтеся заздалегідь. Навіть до онлайн-подій ви скажете, навіщо мені готуватися до онлайн-подій, якщо я не спікер. Якщо я просто от учасник, як зараз 56 учасників у чаті, і ви просто слухаєте ухіно. Так? Навіщо було вам готуватися до цього заходу, до цього вебінару? Пояснюю. Як правило, на цих подіях є невелика кількість часу, щоб себе презентувати. Тому ваша самопрезентація має бути підготовлена заздалегідь, вивчена на пам'ять, і я не жартую, відтренована перед дзеркалом, перед знайомими, перед родиною, перед котиками, перед де тільки можете відтренувати її в озвучці. І не треба винаходити велосипед. Усі вірять цифрам і фактам. Поміркуйте, що ви можете порахувати зі своєї діяльності, зі свого життя. І не забувайте, що в вашій презентації має бути інформація не про те, яка ви крута або який ви крутий, а про те, чим ви можете бути корисними. От поміркуйте, що ви би могли про себе сказати, а саме, чим ви можете бути корисними от саме зараз, у цю мить. І що ви можете буквально двома реченнями написати у чаті. І спробуйте. Так, бачу одинички, перше правило зайшло, дякую. А тепер пишіть, чим ви можете бути корисними. А я даю приклад. Так, ми робимо собі заготовку і застосовуємо її залежно від ситуації, залежно від аудиторії, яка зібралася на тому чи іншому заході, чи це бізнес-подія, чи це професійна освітянська подія, чи вона вузькоспеціалізована, чи вона для широкого загалу. І, звісно, залежить від того, кому ви хочете себе презентувати, кому ви хочете представитися. Ну, до прикладу. Я Тетяна Ухіна, засновниця і очільниця тренінгового центру «Суто». Якщо вам потрібні унікальні знання і унікальні навички, і вони вам потрібні швидко, оперативно і найсучасніші, звертайтеся. Я знаю, як це зробити. Я вам підкажу, де їх знайти. За 3 роки діяльності, я не дарма виокремила 3 роки діяльності, тренінгового центру «Суто», ми провели 94 тренінги наживо цією Україною в 25 містах України, а також в Грузії і в Азербайджані. Онлайн ми провели вже понад 40 вебінарів найрізноманітнішої спрямованості, а також провели 2 міжнародні конференції наживо і вже готуємо 3-ю міжнародну конференцію онлайн. Тому я знаю, де можна знайти найсучасніші знання. І навіть, якщо ви не знайдете той захід, який вас цікавить, звертайтеся. Я знайома, я об'їздила всю Україну, і я вам зможу порадити, хто із спеціалістів або експертів спеціалізується саме на цій темі і знайти. Як вам правило друге? Так, і я його зазубрила на пам'ять. Як ви бачите, я не підглядаю. Дякую, Василю, за 10-10. Ну, а тепер
чим ви можете бути корисні, що ви можете порадити, що ви можете дати вашому співрозмовнику. Якщо я беру участь у бізнес-подіях, я буду, звісно, називати інші цифри і факти. А саме, я скажу, що якщо ви хочете написати і видати книжку про свою діяльність, а також її продати успішно, звертайтеся, я знаю, як це зробити. Я 20 років пропрацювала у видавництві, і я авторка понад 30 видань програмового і навчально-методичного змісту. А також я сприяла у виданні і розповсюдженні книжки Ореста Зуба, яка є, можна сказати, бестселером в Україні «Формула продуктивності», і двох книжок Людмили Калабухи «Почніть говорити ні» і «Коли можна сказати так». Можливо, трошечки не точно назви назвала. Ці книжки продавалися тиражами понад 10 тисяч. Звертайтеся, я знаю, як це зробити. Пишіть, що можете про себе сказати ви. Рахувати можна все. Можна порахувати, скільки батьківських зборів ви провели, скільки хвилин це тривало, або годин, скільки випусків у вас дітей, скільки уроків ви провели, скільки годин або хвилин ви витратили на перевірку зошитів, скільки кроків ви зробили по школі і до школи, скільки дітей ви випустили, в скількох вебінарах і тренінгах ви взяли участь. Просто цифру. Повірте мені, коли ви це порахуєте, це буде вражаюче. Ви самі в себе повірите. Ви розправите плечі і піднімете обличчя догори і очі. І ви будете впевнені у собі, тому що всі ми, я переконана, освітяни України є крутими експертами у своїй справі. Отже, це правило третє. Підготуйтеся заздалегідь і визубріть свою самопрезентацію. І, звісно, потім вам доведеться, звісно, на початку це треба буде посидіти, покорпіти, щоб це все прописати для себе. Але потім ви просто будете міняти цифри. Ви будете просто її підшліфовувати або додавати свої нові компетентності вас як експерта. Правило друге зайшло, тоді ставте двійку і, ну так і не бачу, чим же ж ви можете бути корисні? Адже сьогодні у чаті ви можете познайомитися зі своїми колегами і вже застосувати ці правила і започаткувати нову співпрацю. А ми рухаємося далі. Правило третє. Ведіть діалог. Отже, ви показали, що ви людина, на яку можна розраховувати, і яка надійна у стосунках. Ви себе самопрезентували, ви показали, чим ви можете бути корисними для своїх співрозмовників. А зараз вам потрібно про щось почати розмовляти для того, щоб надалі закрутити співпрацю. І знов має бути підготовка. Якщо ви конкретно визначили, до якого спікера або гостя, учасника того чи іншого заходу ви хочете звернутися і започаткувати з ним співпрацю, підготуйтеся. Ніколи не приходьте на захід онлайн чи офлайн, де ви можете скористатися можливістю встановити нові, корисні для вас контакти непідготовленими. Щоб більше у вас інформації про людей, що вас цікавлять, то більше у вас шансів зацікавити їх. От просто для експерименту. В нас зараз в чаті мене слухають 51 учасник і будете слухати у записі. От напишіть зараз у коментарях, чи знали ви, хто така Тетяна Ухіна до цього вебінару? Чи спілкувалися ви вже зі мною онлайн чи офлайн? Чи бачите мене вперше? І от напишіть ті, хто бачите мене вперше, так і напишіть вперше. І якщо ви про мене нічого не знали, то до цього вперше допишіть просто нічого. Так, двієчки зайшли. Ой, не то трошечки підняла зараз. Так. Дякую. Ну, а я чекаю ваших коментарів. Чи знали ви Тетяну Ухіну? Пишіть «знали». Якщо бачите вперше і взагалі вперше чуєте, так і напишіть «вперше і нічого не знали». Так от,
Навіть якщо ви цю людину не знаєте і не зустрічалися з нею, ну, принаймні погугліть і подивіться у соцмережах, що це за людина, чи вона є у соцмережах, чи вона є в Інстаграмі, чи вона є у Фейсбуці. Якщо немає, просто в Гуглі забийте про цього спікера. Хоча, як правило, спікери на конференціях, вони лідери думок і вони відомі люди. Дякую, Наталю, що знайомі. Так. Отже, ви обов'язково хоч десь, але знайдете про них інформацію. Подивіться, чим вони цікавляться, з чим пов'язана їхня діяльність. Можливо, є події і відгуки про їхні виступи, про їхню діяльність. Ознайомтеся з цим. Складіть для себе такий уявний початковий портрет цієї людини таргету. І ви вже ж підготували самопрезентацію. Готуйте тепер запитання до цієї людини за тією інформацією, яку ви про неї знайшли. І запитання мають бути, я наголошую, підготовлені заздалегідь. Чому? По-перше, дуже мало часу на таких івентах, щоб привернути увагу і затримати увагу цієї людини в розмові з вами. По-друге, ви від переживання можете просто зніяковіти і розгубитися. І оці дорогоцінні секунди перші при розмові ви можете просто загубити, а ваш співрозмовник втратить інтерес до розмови і переключиться на іншу. Тому ці запитання у вас мають бути заготовлені так само до цієї людини. І через запитання ці ви можете довести і доведете, що ваш контакт для цієї людини є важливим. А правильно сформульовані запитання наблизять до досягнення цілі та прискорять встановлення ваших професійних відносин або бізнес-відносин. От знову практичне завдання. Якби ви зустріли на такому заході, ну і навіть сьогодні, мене, про що би ви мене запитали, щоб привернути мою увагу? Я вам хочу сказати, що з цією темою, пані Ірино, приємно, що є люди, з якими ми ще можемо познайомитися. Буду рада знайома, пані Тетяна, так само. Ну і дякую тим, хто знав і бачив. З цією темою вперше я з Татаровою виступала на онлайн-конференції бізнесового спрямування, а потім запропонувала цю тему на EdCamp, який проводив Олександр Жук в місті Запоріжжя. І коли я їхала на цю конференцію, звісно, я готувалася до цього так, от за цими своїми правилами. Я промоніторила всіх спікерів у соцмережах. Я перечитала про всіх фіналістів Teachers Global Prize, якраз вони, п'ятеро з них, були спікерами. Я подивилася цікавинки про них, хто в якому напрямку працює, в кого які вподобання. І коли я презентувала цю свою сесію, а ви знаєте, як відбуваються едкемпи, що там правило вільної ноги, і щоб зацікавити людей на свою сесію, я поставила просто зі сцени запитання всім спікерам. І ці запитання стосувалися саме цікавих моментів. До прикладу, Олександру Жуку я поставила запитання про йогу і про кулінарію. І так далі. І що відбулося? Який був результат? А я нагадаю, перше, до чого ми з вами прямуємо завдяки через нетворкінг, до успіху на мою сесію доставляли стільці. Так от, про що би ви запитали Тетяну Ухіну, якби ви зустрілися зі мною вперше? А, до речі, ті, хто бачить мене сьогодні вперше, пишіть у чаті, от про що би ви мене запитали, щоб ми могли з вами далі продовжувати розмову і привернути увагу. Також
Зараз почекаю ваших запитань. Якщо не буде кілька секунд, я знаю, що в нас іде затримка завжди, коли відбувається онлайн-трансляція. І переходимо до правила четвертого. А я підсумую. Перше правило – дати, взяти, показати свою користь і показати, чим ви можете бути корисні вашому співрозмовнику. Друге – це підготувати свою самопрезентацію. І третє – готуйтеся до діалогу. Готуйте кілька запитань до ваших колег або до тієї людини конкретно, з якою ви хочете започаткувати співпрацю. Ну, запитань поки що немає. Ну, просто скажу, що запитання в Запоріжжі були дуже цікаві, вплоть до того, як я досягаю такого кольору волосся. А ми знаємо, блондинки особливо, якщо тут є, можете відгукнутися у чаті, як складно досягти гарного кольору блонд, якщо ти фарбуєшся. Так. Так, шкільний світ. О, про секрети красоти. Так, і залюбки поділюся. Як Наталія Шевченко, рада вас бачити, витримуючи такий шалений темп діяльності. Надихаюся, пані Наталю, тим, що я роблю те, що мені в кайф, і як пише Орес в своїй книжці, від моєї діяльності мене пре. І я бажаю вам щиро всім саме знайти у своїй діяльності ту жилу, ту родзинку, від якої ви отримуєте оцей заряд енергії і натхнення. І на ній акцентувати свою увагу, і її, оцю родзинку, розвивати і примножувати. Дякую. Ну і ми переходимо до правила четвертого, яке так само я застосовую. Канал комунікації. Що це означає? Зараз в нас є дуже багато каналів комунікації, через які ми можемо комунікувати з тими чи іншими людьми. Але я вам скажу один секрет, і ви зараз його підтвердите, або такий нюанс, на який ми іноді не звертаємо уваги. У кожної людини є провідний канал комунікації. Що це означає? Це той канал комунікації, на який ця людина реагує миттєво. Чи це Viber, чи це месенджер, чи це імейл, чи це телефонний дзвінок, чи це Telegram, чи це WhatsApp, чи це в деяких навіть є Instagram, Skype і так далі. Так от, зараз просто поміркуйте і відразу, не задумуючись довго, напишіть, який саме у вас провідний канал комунікації. До прикладу, у мене це месенджер. Ну, і, звісно, телефонний дзвінок. Це два канали, на які я реагую миттєво. Всі решта канали комунікації, так, я їх переглядаю. Разом з тим, якщо ви мені напишете або надішлете мені звістку на інші канали комунікації, не в месенджер і не по телефону, то ну, будьте готові до того, що я не відразу на них відреагую. Іноді навіть на наступний день або через кілька днів. Тому до чого я веду? Коли ви хочете познайомитися з людиною для розвитку подальшої співпраці і для спільних проєктів, і вам важливі ці стосунки, ці відносини, обов'язково перепитайте в людини, який у неї провідний канал комунікації. І це так само додасть вам ваги, наскільки ви грамотно ведете переговори і знайомство, і воно вам дасть змогу відразу достукатися до цієї людини. Отже, це свідчить про те, і воно гарантує вам залишитися на зв'язку з потрібною вам людиною і не занедбати докладені зусилля. Ви ж спілкувалися, ви ж вели переговори, ви про щось домовилися. І повірте мені, якщо ви втратите час і вчасно не відреагуєте, то не факт, що ви досягнете того успіху, про який я говорила на початку. Звісно,
Ви можете сказати, що є паперові візитівки. А дехто може навіть сказати, що паперові візитівки відійшли у минуле і що це зараз не актуально. До речі, хто так вважає, напишіть у чаті, візитівка не актуальна. Цікаве запитання, пані Наталю, повернуся до нього обов'язково. З моєї точки зору, якщо це захід наживо, то паперова візитівка все ж таки має право на життя. І так, і я маю паперові візитівки. Адже іноді буває стільки контактів, про стільки ми домовляємося на таких заходах, конференціях, майстер-класах, тренінгах, що втримати все в голові просто неможливо. І погодьтеся, що це важливий момент знайомства на таких заходах. Разом з тим ви і спікер приїжджаєте туди і маєте основну мету. Спікер – це виступити, дати вам потрібну інформацію, ви отримати нові знання, навички, якісь лайфхаки. І лише потім це нетворкінг, це знайомство і це зав'язування нових стосунків. І ви можете просто забути про цю розмову. І навіть так, ви можете в месенджері потім списатися чи в телеграмі. Разом з тим, коли є візитівка, людина її бере. І коли спадає оцей емоційний накал заходу, то кожна людина, котра повертається додому або до звичної діяльності, вона дістає ці візитівки і переглядає, що це було. Що ще роблю я в таких випадках? Коли людина мені дає візитівку, на зворотньому боці, буквально відразу після того, як я переговорила з цією людиною, я на візитівці зазначаю дату, коли я отримала цю візитівку, назву події, що це було, конференція, чи це був тренінг, чи це що. І обов'язково, про що ми говорили, адже ми можемо спілкуватися на різні теми і знаходити різні точки дотику. Про що ми говорили, яке питання обговорювали, до чого домовилися і орієнтовно на яку дату ми запланували наступний або зідзвон, або списатися, тобто наступний контакт. Обов'язково пишу це на самому заході. Або, якщо це онлайн-захід, то я маю нотатник, і я в цьому нотатнику обов'язково записую прізвище, ім'я людини в чаті, з якою я познайомилася, і мені імпонували її коментарі. От. І, або спікера, з яким я хочу зв'язатися, і з якому я ставила запитання, і спікер мені безпосередньо відповідав. Не пошкодуйте цього часу, тому що коли спадає емоційна напруга, ми здатні забувати. І тоді це просто, як я би сказала, час, який ви витратили впусту. Отже, якщо ви домовилися з людиною про певну дату, добре, не забудьте саме на цю дату написати людині або передзвонити. Якщо не домовилися про конкретну дату, відразу після цієї події напишіть цій людині на той канал комунікації або зателефонуйте. Якщо ви пишете, напишіть не просто «Вітаю, ми з вами спілкувалися», а незалежно від того, чи ваш профіль і висвітлиться в тому каналі, чи не висвітлиться, напишіть. Я, Тетяна Ухіна, засновниця і очільниця тренінгового центру «Суто». Ми з вами спілкувалися такого-то числа на такій-то події, і оце вам допоможе на візитівочці нотатка, і обговорювали таке-то питання і домовилися згодом з вами дзвонитися, зв'язатися. Я чекаю вашого дзвінка, або я чекаю від вас дати, коли вам зручно буде обговорити це питання. Навіть якщо ви домовилися зв'язатися через 2 тижні, зробіть це в перший день або максимум 2-3 дні після події, це повідомлення залишиться в історії листування вашого. І людина, яка його побачить, або коли у вас далі буде продовжуватися спілкування, то це повідомлення завжди буде нагадувати людині, хто ви і про що ви домовлялися, і де ви познайомилися, і коли. Ось таке правило 4.
провідний канал комунікації. І я вам хочу сказати, що якщо от взяти історію з життя, то це реально працює. Та сама Євгенія Татарова, вона познайомилася в Азербайджані з главою департаменту науки з Оксфорду в місті Баку. І, як не дивно, у цієї людини провідний канал комунікації був реально електронна пошта. Євгенія про це не знала, але вона знала про це правило. І коли вони поспілкувалися, Євгенія перепитала, та їй дала на візитівці, в неї навіть електронної пошти не було зазначено, вона на візитівці Євгенії написала свою електронну пошту. Євгенія тоді ще здивувалася, але потім, коли вона ділилася цим з колегами, то вони на неї дивилися від широко відкритими очима і казали, що це, ну, все одно, що вона її запросила до себе в гості додому. Тому що це саме електронну пошту ця людина давала винятково обраним людям, з якими їй реально було цікаво продовжувати співпрацю. І от таким звичайним запитанням, який у вас провідний канал комунікації, Євгенія здобула такого результату. Так, а тепер вернемося трошечки в чат. Пані Тетяна, телефон, візитівка не актуальна, каже пані Наталя, і також пише контакти в нотатнику. А я повторю мою пропозицію, напишіть зараз у чаті, нас вже 73, який у вас провідний канал комунікації, а саме на повідомлення, в якому каналі ви відповідаєте або звертаєте увагу в першу чергу. Чи це телефонний дзвінок, чи це месенджер, чи це телеграм, чи це вайбер, чи це ватсап, чи це дірект в інстаграмі. Напишіть і наперед вам скажу, потім перегляньте коментарі у чаті і знайдіть людину, в якої такий самий провідний канал комунікації. Отже, ви вже знайшли як мінімум одного однодумця сьогодні у чаті на цьому вебінарі. І рухаємося далі. Я бачу, пані Наталя також пише контакти в нотатнику, це круто, і це працює, правда, пані Наталя? О, месенджер, так. Наталя пише, скільки коштує у вас успіх, не в грошовому вимірі. Дуже цікаве запитання, пані Наталю, ви мене змусили міркувати над ним і реально зацікавили і зачепили цим запитанням. Я готова з вами далі спілкуватися і навіть обговорити це питання, скільки ж коштує мій успіх не в грошовому вимірі. Так, правило п'яте. Рекорд карт. Пам'ятаєте, в своєму анонсі до цього вебінару я написала, до чого тут моряк і що це таке рекорд карт. І зараз я вам розповім класну історію з минулого. Один моряк заробляв тим, що плавав і торгував різними речами в різних куточках світу. Для того, щоб зібрати потенційних клієнтів, він сам створював для себе можливості знайомства. Як він це робив? Він знайомився з людьми, які приходили купувати товар, схожий на його товар на базарах, де планував торгувати пізніше. Кожного разу він уважно слухав своїх співрозмовників і одразу після бесіди записував інформацію про них у спеціальні картки. Картки містили ім'я людини, він знайомився з ними, приблизний вік і обов'язково додаткову інформацію, якого плану. Що було дивно, що це була і особиста інформація, а саме про те, що хворіє дружина, про плани дітей цієї людини щодо вступу, до прикладу, у якісь там навчальні заклади, заклади освіти. Про собаку, про уподобання і хобі і так далі. Таким чином цей моряк склав
першу на той час базу даних. Це він робив в кожному містечку, в якому зупинявся корабель, на певному узбережжі. І ці перші знайомства, що головне, вони ще не були часом і метою активності продажів цього моряка. Він об'їхав всі торгівельні порти і пішов на друге коло цим узбережжям. Перед кожним містом, де мала бути зупинка корабля, і яке він до того часу відвідав вже, він діставав свої картки, перечитував всю інформацію і виходив до базару. В перший день він займався тим, що винятково комунікував, перепитував людей, якщо зустрічав тих самих знайомих на базарі, адже ми знаємо, що ми робимо повторні покупки, і, звісно, ми вертаємося до того самого місця, де нам сподобалося і нам було комфортно, і товар нам сподобався. Він зустрічав тих самих людей, комунікував з ними, перепитував, як здоров'я дружини, чи здійснилися плани дітей, як себе почуває собака, як там вазонок за цей рік там, чи за місяць змінився і так далі. І що він робив? Він показував, що йому важлива сама людина, а не просто знайомство і зв'язки з цією людиною і не продаж. І лише наступного дня він вже виходив на той самий базар зі своїм товаром і ставав у певному місці там, де він зустрічав цих людей. Не дивно, що всі ті, з ким він вів комунікацію, приходили до нього, спілкувалися і купували в нього його товар і розповідали своїм знайомим, а саме сарафанне радіо. За рік цей моряк завоював всі ринки узбережжя. Чому я розповідаю цю історію і чому я говорю саме про Record Cards? Про той нотатник, про який ми говорили і про який зауважила Наталя Шевченка. Навіть за одну подію ви можете познайомитися з великою кількістю людей. А як каже психологія, ми не можемо тримати одночасно в своїй пам'яті число Міллера. Знаєте, що це таке? Це 5 плюс-мінус 2. А саме, максимум 7 контактів ми можемо, або 7 блоків інформації ми можемо втримати в голові. Але якщо б це був блок, нам треба ще розумно їх об'єднати у ці блоки. А якщо у вас знайомств відбулося більше, і всі вони реально цікаві, і всі вони в майбутньому можуть стати у пригоді в плані спільної діяльності, саморозвитку, об'єднання освітян і так далі. Так от, такого роду record cards або паперові візитівки, пані Наталю, якщо вони в нас є, або нотатник може стати вам у пригоді. І ви можете, перелистуючи його, перегортаючи сторінки, подивитися, на які теми ви спілкувалися, з якими людьми. І якщо у вас саме проект цей у планах, у майбутньому або зараз на часі, то, а що далі, я розповім у наступному правилі. Так от, що роблю я? Це візитівки, як я вже сказала, з власного досвіду, це Google таблиці, наступне нотатник. І нотатник я використовую винятково той, який в мене окремий на події. Тобто не на щоденник, а в мене є окремий нотатник, який я, до прикладу, беру з собою у відрядження, або який я беру з собою для навчання, якщо це онлайн, в мене окремий нотатник, де я записую тему і що мене зачепило, зацікавило, і хто із учасників у чаті мені відгукнувся. Так, це з власного досвіду. Цікаво, який досвід у вас. І от я бачу телефон, Viber Messenger, телефон Viber. Доброго дня, пані Оксано. Так,
І от подивіться, як я вже закликала, зверніться у чат і подивіться, у кого провідний канал комунікації так само Viber. Познайомтеся. Якщо месенджер, так само. Ну і ви вже бачите, наскільки ми з вами маємо спільні навіть провідні канали комунікації. Як я вже сказала, в мене в першу чергу телефон і месенджер. Viber і все решта в мене стоять вже на другому плані. Правило п'яте, рекорд cards. Записуємо, адже число Міллера і психологія доводять, що ми не можемо тримати одночасно втримати в пам'яті більше, ніж 5, максимум 7 контактів за один раз, за один захід. І ви можете в цьому переконатися. І ми йдемо далі. А далі наступає час X, який веде нас до того успіху, про який я згадувала на самому початку і на якому я акцентую. Як використовувати ті контакти, які вже у вас є у вашій, ну, можна сказати, базі даних? Наприклад, ви готуєте подію, урок, захід позакласний, або конференцію, або майстер-клас, або тренінг, або, ну, напишіть самі, що я могла, батьківські збори, напишіть самі ще, які події ви готуєте, виступ на методу об'єднання, на педагогічній раді і так далі. От, і вам самотужки, як правило, ми можемо впоратися. Разом з тим, коли є експерти, професіонали, які в цій справі вже мають певний досвід, чому би не звернутися до них за порадою? Тим більше, що ви вже знайомі, ви познайомилися на одному із заходів. І ви, можливо, вже маєте навіть і спільні проекти. Так от, як я це роблю з командою? Ми користуємося методом брейнстормінгу. Чи створення інтелект-карт? Ми, звісно, ефективніше працювати в команді і розбираємо ось цю подію, цю справу, над якою ми працюємо, до якої ми готуємося, на маленькі складники. А саме, слона ділимо на частини. Адже кожна подія, вона включає в себе багато різноманітних процесів. Про що я? Це контент, а саме зміст, грамотний, так? І він же ж має бути і науково обґрунтований, і методично грамотний. Це має бути технічний складники, а саме це трансляція або мультимедіа презентація, якщо це наживо і так далі. Технічні складники – це звук, це мікрофони, це світло і так далі. Організаційні моменти, а саме івент-маркетинг, скажімо, як його ще називають. Далі. Фото і відеозйомка, і так далі, і так далі. Створення тої самої презентації в різних програмах. Ну і додайте своє. Так от, серед вашого оточення 100%, як і серед нашого оточення і нашої бази даних, наших знайомств, є люди, які круто в тому чи в іншому розбираються. І от коли в нас відбувається цей брейнстормінг, то в цих інтелект-картах до кожного процесу ми з нашої бази даних прописуємо не одне прізвище та ім'я, а по кілька. 5, 7, 8, от скільки в нас їх є. Всіх їх ми прописуємо. Про чому саме всіх? Чи до всіх ми будемо звертатися? Зараз дам відповідь на це запитання. Просто хочу ще додати, що така мапа, от інтелект карт, вона може налічувати близько 50-60 контактів у загальному, якщо додати всі процеси. Чому ми всіх прописуємо? Тому що немає 100% впевненості і гарантії, що саме одна обрана вами людина
зможе вам у саме у цю мить і на цьому заході, і на цьому процесі підготовки допомогти. Причини можуть бути різні. Людина може бути зайнята іншим проектом, людина може взагалі бути в іншій країні, або ну, різні можуть бути причини. А ви не переживаєте, у вас немає розпачу, що все пропало, що ми будемо робити? Ми будемо робити це самі. Ні, у вас в вашому списку до цього бізнес-процесу є як мінімум ще 5-6 прізвищ, і ви методично за пріоритетами звертаєтеся до тієї чи іншої людини. Мапа дає можливість швидко зреагувати в таких випадках і знайти іншого професіонала або експерта у своїй справі. І що я вам хочу сказати? Що це було одне із останніх правил, а саме останнє правило, а саме брейнстормінг під час підготовки того чи іншого проєкту, який веде нас до успіху. Я чітко вкладаюся в час, і для тих, хто приєднався і хто були від самого початку, я зараз озвучу всі 6 правил, про які я говорила, а саме ту силу нетворкінгу, яка створює і дає ну, нам неймовірну синергію і утворює з 1 плюс 1 не 2, а 3, 4, 5, 6 і навіть більше, і дає змогу досягти усім нам без винятку успіху. Отже, нагадую, перше правило – дати, взяти. Для того, щоб зав'язати класний контакт і класне знайомство, ви в першу чергу показуєте не лише те, що ви зацікавлені в тій чи іншій особі або вашому колезі, а ви так само показуєте, чим ви можете бути корисні. Ви шукаєте точки дотику. Правило друге. Ви готуєте свою самопрезентацію заздалегідь. І ось тут ви пригадуєте, що вірять цифрам і фактам. І ви сідаєте і прописуєте свою, так би мовити, унікальну торгову пропозицію. А саме, що таке ви можете порахувати, щоб довести свою експертність і показати свою корисність. Третє правило – вести діалог. Для того, щоб його вести, потрібно підготуватися до діалогу і дізнатися про ту людину, з якою ви хочете познайомитися, або компанію, або проект, і дізнатися, які запитання ви можете поставити для того, щоб зав'язати розмову і привернути до себе увагу. Правило четверте – це провідний канал комунікації. Обов'язково перепитати, в якому каналі комунікації зручніше спілкуватися. А ви ж знаєте, що ви запитуєте це для того, щоб на ваше повідомлення відреагували, можна сказати, миттєво. І коли ви з'ясували канал комунікації, ви робите заготовку першого повідомлення або першого дзвінка, де ви називаєте себе, де ви познайомилися, про що домовилися і який предмет подальшої співпраці ви обговорювали. Правило п'яте. Record cards або база даних. Всі ваші знайомства, які ви накопичуєте протягом різних заходів, чи то онлайн, чи то офлайн, акумулюєте в одному місці. І прописуйте обов'язково для того, щоб застосувати правило шосте – брейнстормінг, підготовка до успіху, підготовка до успішного заходу. І правило шосте – ви робите саме той ту інтелект-мапу, де ви свою подію розділяєте на маленькі складники, саме того слона ділите, і прописуєте, де і хто вам можуть допомогти або стати у пригоді, або долучитися до цього проєкту і бути разом з вами. Так само працюю я.
І результат ви можете бачити. Третя міжнародна онлайн-конференція «Сучасна освіта. Складаємо пазли». І, звісно, при підготовці до цієї конференції ми брейнстормили. І, звісно, ми розділяли цього слона на маленькі частинки. І, звісно, в нас є ціла команда, яка має чіткий функціонал і яка щиро запрошує вас і як партнерів, і як учасників взяти участь. І я ще раз дублюю посилання на сторінку реєстрації. Ну, а зараз в нас залишилося 5 хвилин, і я буду вам щиро вдячна за ваші запитання, за ваші враження і за ваші відгуки. А саме, що вас цікавить, пишіть запитання, радо відповідаю. Що вам найбільше відгукнулося? Яке з правил? Або, можливо, щось інше з цього контенту? Що ви вже знали і знаєте, можливо, краще, ніж я? Пишіть так само. Ось в цьому я експерт і можу доповнити. І можу надати більше інформації. Пишіть, що не знали, або що знали, але не звертали на це увагу і, можливо, вважали, що це не є настільки важливим, як ви думали на цю мить. Я якраз зараз перегляну усі коментарі. Можливо, на якийсь коментар я не відповіла. А поки чекаю ваших запитань. Все міркую, пані Наталю, над вашим запитанням. Скільки коштує ваш успіх? Ну, тут би я би хотіла уточнювальне запитання. Ви маєте на увазі, скільки ресурсів я витрачаю на свій успіх? Чи скільки я отримую від свого успіху? Тому що і тут цікава була би відповідь. Так. Бачу, перше правило зайшло, друге так само. Третє, четверте, п'яте, шосте я не запитувала. Пані Наталю Шевченко, я вам надзвичайно дякую за ваш коментар. І я тішуся реально співпрацею з вами і дуже пишаюся тим, що ви є спікеркою на наших вебінарах і на нашому онлайн-інтенсиві суто про інсайт, який відбувся у листопаді. Скромність – это не об этом. Пані Марина, я вам буду дуже вдячна, якщо ви конкретизуєте, що ви маєте на увазі своїм коментарем. Що таке скромність? Чому вона не про це? Я не зовсім зрозуміла це запитання, чи це констатація факту. Ну, так як знаку запитання немає, це, напевно, констатація факту. Уточніть, будь ласка, яку би ви реакцію мою, тобто, що би ви хотіли почути від мене стосовно скромності? Так, дякую, Наталю, дякую, Тетяна, за подяку, дякую за активність вам у чаті. Так, пані Вікторія, і вам дякую за цей коментар, за позитив. Знаєте, я переконана, що всі події, які відбуваються в світі, в нашому житті, взагалі навколо нас і всередині нас, вони нейтральні. І лише ми можемо їх емоційно забарвити. І це наш вибір, як ми їх забарвимо. Чи ми забарвимо їх негативом і розпачу, все пропало, нічого доброго немає в тому світі і так далі. Чи ми забарвимо їх позитивом. Круто, є над чим працювати, є над чим поміркувати. Саме зараз поміркую, який наступний крок.
дуже класно, що мені оце зараз не вдалося. Зараз я озирнуся назад, подивлюся, які я зробила помилки, які висновки я можу зробити. Можливо, мені взагалі не варто в ту сторону йти цим шляхом. І, можливо, мені треба від цієї точки А до точки Б прокласти інший маршрут і йти не такими гігантськими кроками і не підстрибуючи, а обережно прощупуючи кожний свій крок і вивіряючи, чи правильно я це зробила. Тому, так, я на позитиві, можна сказати. І я хочу передати цей позитив вам, щоб ви так само його отримали. Адже позитивні емоції додають нам і здоров'я, як фізичного, так психічного і морального. А ще позитивні емоції додають нам впевненості у собі, у своїй діяльності, у своїй експертності, у своєму досвіді. І вони дають нам змогу об'єднатися разом, щоб творити спільні справи. Дякую так само за зустріч, Ольга. Дякую, пані Наталю. Марина, нас не вчили себе презентувати. Так, пані Марино, не вчили. А давайте поміркуємо, а чому? Адже якщо щось не відбувалося, або приховано навмисно замовчувалося, в цього була причина. А можливо, тими людьми, які не впевнені у собі, а я переконана, що кожен освітянин, він крутий експерт, бо має шалений досвід. Так от, можливо, тими, хто в собі не впевнений і думає, боже, та нащо це мені, та є навколо, подивіться, та хто я, хто вона. Так може такими легше керувати? Ви не міркували про це? Так, це кожна наша зустріч, шлях до саморозвитку. Дуже вдячна вам, пані Марино. Дякую і вам, Наталя Кравченко, за цей коментар. Дякую, пані Наталю, за доповнення про можливість спілкування. І дякую, що мій мотив надихнути вас на позитив досягнув успіху. Ну і я хочу сказати, дивіться, що ще про позитив? Шкільний світ, тренінговий центр. В минулому я ще працювала у видавництві «Мандрівець». Можна сказати конкуренти, правда? Для мене слово конкуренти вважається вигадкою. Ну це моя особиста думка. Я вважаю, що є люди, є структури, є проекти, які працюють в одному полі, в одному ніші, в одній ніші. І, як правило, ми робимо з вами одну і ту справу в одному і тому самому напрямку. А тепер дивіться, якщо ми будемо конкурувати, воно нас з'їсть, воно нас ослабить. А якщо ми дамо одне одному руку і будемо йти разом у цьому напрямку і у цій ніші, то ми станемо вдвічі, втричі і в 100 разів сильніші, і тоді наш успіх буде просто феєричним. Я дякую вам за коментарі. Дякую, шкільний світ. Так, це наша сила. І ми вправі нею розпоряджатися з позитивом. І я дякую щиро за запрошення. Я переконана, що це початок нашої потужної співпраці і синергії. І я буду вдячна вам за наступні запрошення і пропозиції до співпраці. В свою чергу, поміркуйте шкільний світ і напишіть мені. В нас є крутий проект «Освітнє рандеву з Тетяною Ухіною», яке вже лише у Фейсбуці подивилися понад 80 тисяч, набрало понад 80 тисяч переглядів. Напишіть мені, хто би від шкільного світу, а вас може бути і кілька, змогли би, зараз скажу, коли, до прикладу, 17 лютого вийти в ефір і зустрітися з нашою аудиторією, так би мовити, наступний крок нашої співпраці. Я оголошую це не дарма у прямому етері, тому що потім буде анонс цієї зустрічі. Отже, гарного вам настрою всім, міцного здоров'я, не забувайте про грамотний нетворкінг,
Користайте моїми правилами. Якщо ви хочете щось уточнити, додатково перепитати, звертайтеся. Я знаю, як це зробити. І до зустрічі на Суто Пазли 2021 на міжнародній третій онлайн-конференції «Сучасна освіта. Складаємо пазли». Залюбки, підтвердження я отримала. Дякую, Дар'я Долгова. До наступних зустрічей. Дякую усім, хто брали участь, і всім, хто дивиться у записі.